Доброго ранку! Як завжди о цій порі, ви в студії програми «Лікар знає». Як жити, не хворіти? Лікар знає. Простою мовою говоримо про складні медичні терміни. Але сьогодні будемо говорити про той термін, про який, я думаю, що чули всі. Це струс головного мозку. І ви вже ж догадались, що в студії у мене лікар-нейрохірург, онколог Антон Антонович Шкіряк. Пане Антоне, доброго ранку. Доброго ранку. Пане Антоне, ну я думаю, що дуже багато людей мали в своїй довідці після травми такий запис ЗЧМТ, струс головного мозку під запитанням. Скажіть, будь ласка, наскільки правомірний такий запис, наскільки часто це зустрічається, а далі я вас запитаю. Звісно, що взагалі всю черепно-мозкову травму ми маємо ділити на легку, середнього ступеню і важку травму. Саме струс головного мозку, він відноситься до легкої черепно-мозкової травми. Слава Богу. І що є особливим, і візуалізувати саме струс головного мозку на тих методах діагностики, які наявні в світі, це МРТ, КТ, рентген неможливо. Тобто сам струс, струшену фактично тканину мозку, побачити на цих методах візуалізації неможливо. Тобто помацати рукою неможливо? Неможливо. Це. Тобто об'єктивізувати. Але струс головного мозку має певні клінічні ознаки, які ми визначаємо у пацієнтів. Це так звана загальномозкова симптоматика. Головний біль, нудота, може бути навіть якась короткочасна втрата пам'яті або навіть свідомості. Але це все відновлюється і дуже швидко. Якщо ж ми говоримо вже про більш складні травми, там, де є вже гематоми, там, де є вже вдалені переломи черепа, де є вже втрата свідомості на тривалий період часу, порушення функції, тобто вогнищева симптоматика. Тобто випадіння чогось. Випадіння вже якоїсь функції, да, кінцівки, до прикладу, або мовлення. То це вже важка травма, і це вона відноситься абсолютно до іншого. Це вже не струс, це набагато більше, так, і так, страшніше, і серйозніше. Мозку. Так, це забій мозку. Саме тому струс мозку дуже часто виставляють дітям після падіння, коли є якась легка нудота, дитина вирвала, або якась така фрустрована, але через певний час відновлюється, так і лікар пише: закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку. Тобто те, що я сказав абсолютно правильно. Так, так, так. Скажіть, будь ласка, за якими ознаками можна запідозрити? Ну, перше, це має бути історія або наявність травми, само собою. Була травма чи? Так, була травма чи не була. А був і мальчик. Так, да, так. Да. Тому, якщо була травма голови, в принципі, і якщо в людини немає ознак, якщо вогнишеві ознаки, ми говоримо, там втрата свідомості на тривалий час або порушення функції кінцівок, то, ймовірно, є струс головного мозку. Як правило, це такий робочий діагноз, так? Тому що, ну, сьогодні від невролога пацієнт із травмою голови просто так піти не може. Лікар має щось написати, або нейрохірург, тому пацієнт уїжджає, або батьки уїжджають з дитиною з таким діагнозом, як струс головного мозку. Головний біль не завжди можна в дитини дізнатися, якщо це ми говоримо про дітей. Нудота. По-перше, він боїться поскаржитися, щоб його ще не наказали більше. 100%, або щоб не було ніяких уколів. Тому, тому якраз симптоматика струсу у дітей доволі така, ну, важко встановити. Хоча є ті ознаки. Це дитина фрустрована, тобто вона може не орієнтуватися якийсь певний період часу в ситуації або де вона знаходиться. Може бути рвота, може бути виражена нудота, йому погано, дитина неспокійна або навпаки в'яла стає. Тут цей перший період, перших 6-10 годин, дуже важливо, щоб батьки слідкували за симптоматикою дитини. Тому що якщо особливо в районі це трапляється, або в місцях, де немає діагностики, де немає фахівця, то, звичайно, в таких... Ви маєте на увазі нейрохірурга? Тобто невропатолог є? Так, а нейрохірурга немає. А нейрохірург – це така більш екзотична. Тому треба слідкувати за симптоматикою дитини, щоб вона не завантажувалася, щоб не було, не дай Бог, пропущено. Завантажувалась для наших глядачів. Так, щоб... Це чисто лікарським таким терміном. Так, сленг. Сленгом, так. Щоб дитини не поглиблювалася неврологічна симптоматика. Тобто не ставало гірше, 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 щоб, не дай Бог, не пропустити крововилив головний мозок. Так званий забій, про який, ну, ми вже говорили. Про це ми поговоримо трошки пізніше, але, пане Антоне, кажуть, що одним з таких достовірних ознак, суб'єктивних, але достовірних, я розумію, що я говорю трошки нелогічно, є те, що дитина або людина не пам'ятає моменту травми. Так. Тобто під час аварії. Каже, от до аварії я отут все пам'ятаю, а
Як було? Є різні втрати пам'яті, є втрата пам'яті до події, це так звана антиградна амнезія, коли до події я нічого не пам'ятаю. Тобто людина не пам'ятає, що передувало. Що передувало, да. Є конградна амнезія, коли під час травми пам'ятаю, що було перед, пам'ятаю, що було після. Пам'ятаю, а тут а не... от як сталася травма, не пам'ятаю. І вже є антиградна, тобто після вже того, що відбулося, він пам'ятає, як його в швидкі везли, що відбувалося, які. Тобто ретроградна, конградна і антиградна. Але це є та симптоматика, на яку лікар звертає особливу увагу. Я розумію, що лікар безумовно звертає увагу. Людина, звичайно, має на це звернути увагу. Принаймні близькі. Тому що, знову ж таки, хочу підкреслити, людина з травмою голови не повністю може оцінити об'єктивну свою ситуацію. Важкість. Так, важкість свого стану. Саме тому треба, щоб близькі і рідні, особливо якщо вони бачать, що трапляється так, що людина не пам'ятає якусь частину цієї всієї травми голови, події, то обов'язково треба звернутися до лікаря на дообстеження. А я думаю, що якщо щось відбулося, всі близькі, безумовно, починають розпитувати, так, що передувало, яка була травма, так. А що ти сказав, а що було після того, і якщо випадає якісь ці так. ознаки, то необхідно звернутися. Да, до речі, до кого звертатись? Тому що досить часто такі пацієнти звертаються, це травма. Так, травма. Куди треба йти при будь-якій травмі? В травмпункт. Приходить він до травматолога. Травматолог каже, друже, все, що стосується голови, це не стосується травматології, це стосується або неврології, або нейрохірургії. Справді, неврологічну симптоматику може визначити виключно невролог або нейрохірург. Той, який розбирається фахово. В всіх порушеннях свідомості, зокрема, порушеннях провідності, які можуть виникати у пацієнта, тобто тої симптоматики, яка, як правило, виникає у людини з травмою голови. Сьогодні, звичайно, є діагностика, магнітно-резонансна томографія, комп'ютерна томографія, яка дає нам абсолютно всі відповіді. Тому що років 20-30 тому назад гематому визначали в голові методом перкусії. Тобто, де був більш глухіший звук, там, скоріш за все, гематома. Зараз ми знаємо об'єм, кількість крові, яка вона, яка фаза зараз кровотечі, чи є там аневризма, чи це була спонтанна кровотеча. Тобто, діагностика на сьогоднішній день – це, знаєте, таке ламборджині, на якому ми мусимо їздити. Тобто, принципово кажучи, за останні, скажімо, 25 30, може. 30 років. Ну, 30 років. Пане Антоне, я працюю 36 років, і на моїй пам'яті з'явилось ультразвукове дослідження. Тобто, причому це була така екзотика. До речі, ваші колеги також робили таке дослідження, так. Але вони просто могли сказати, що є зміщення. Серединних структур. Писали, так. Є зміщення серединних структур, чи немає зміщення. Чи немає. І все. Так. Більше інформації... Якщо говоримо про зовсім маленьких діточок, там до року травма там, або там рік з половиною, то справді сонографія або ультразвукове дослідження головного мозку може мати місце, як якийсь такий, знаєте, метод, якщо руки зв'язані в районі лікарні і немає КТ. Я, на жаль, мав такий неприємний досвід в Закарпатті. Я хотів залишатися інкогніто, що я там відпочиваю, але не вдалося. Взнали, що я там в горах, і мене покликали там рідні близьких моїх одної дитини, яка потрапила в дорожньо-транспортну пригоду. Вона перевернулася на 12 років хлопчику, перевернувся на квадроциклі. Квадроцикл йому впав на голову. Тобто це був і шлем, і весь захист, фантастичний захист. Тобто там справді, але там перелом основи черепа. По симптоматиці, третя кома термінальна, і в районі лікарні немає КТ. Тобто я не можу визначити, який об'єм крововиливу. Дитина не транспортабельна. На превеликий жаль, нещодавно він хлопчик цей помер. І це знову ж таки, ми знову повертаємося до того, що не може бути ургентної лікарні, яка не має в своєму арсеналі комп'ютерної томографії. От звідси починається реформа медицини і допомога пацієнтам із травмою голови. Скажіть, що є показанням до госпіталізації? Тим більше, що ці пацієнти зазвичай, якщо це травма, скажімо, в бійці якісь, вони трошки збуджені, вони не хочуть госпіталізувати. Лікарю, все нормально, я себе нормально почуваю, я піду додому. Згідно українського законодавства, справді, якщо пацієнт відмовляється від госпіталізації,
і лікар описав це як струс головного мозку, то пацієнт, відмовивши від госпіталізації, пише відмову від госпіталізації, залишається вдома і тут приходить на допомогу рідні і близькі, які мають за цим слідкувати пацієнтом. Але... І сімейний лікар. Ну так, звичайно, сімейний лікар, але якщо врахувати, що в нього 2000 пацієнтів, то це малоймовірно. Тому є таке право у українця, українки відмовитись від госпіталізації. Скажіть, а от до призначення КТ. КТ є? Так. КТ є. Чи завжди після закритої черепно-мозкової травми ви призначаєте КТ? Якщо ми бачимо неврологічну симптоматику, зокрема вогнищеву симптоматику, якщо ми бачимо проблеми там із єністахм, якийсь горизонтальний підозрюваний. Це ваші неврологічні. Да. Якщо ми бачимо ті ознаки, які можуть свідчити про більш глибше ураження мозку, зокрема забій або, не дай Бог, гематому, крововилив, то ми, звичайно, тоді призначаємо комп'ютерну томографію у всіх випадках. В ідеалі мало би бути, в принципі, і при струсі головного мозку, відверто скажу. Але це в ідеалі. Скажіть, будь ласка, в якому віці, я просто знаю відповідь на це запитання, в якому віці більш небезпечні травми голови? Я поясню, чому я про це питаю. Це вже було декілька років тому, один з наших колег зашив невеличку ранку дуже літньому пацієнту, десь за 80 років, а потім підійшов до нас через 2-3 дні лікар-нейрохірург і сказав, що хлопці, якщо в дитини такі травми проходять дуже без легко. Всяких наслідків, дуже легко, то у літніх людей за рахунок особливості усихання і так далі, виникнення гематом набагато вірогідніше і для них. Звичайно. Це враховуючи атрофічні процеси мозку, які незмінні, які чекають. Тобто зміна обсягу черепної коробки не змінилась, да, а зміна мозку змінилась, так. І в нього є... Більша флюктуація мозку, так. Взагалі, в принципі, всі удари головного мозку відбуваються внаслідок там, удару проти удару. Тобто може бути удар в лоб і гематома буде в потилиці. Ми в минулій програмі говорили про це з офтальмологом. Так. Травма ока. Він каже, удар в передній відділ ока не настільки небезпечний. Він небезпечний тим, що гідравлічний удар ззаду може ушкодити сітківку. Так. І якщо ми говоримо взагалі в принципі про травму, то скажу відверто, це, до речі, тема моєї дисертації кандидатської, це черепно-мозкова травма, особливості її і епілептичні напади. Так от, до чого я дійшов? Як наслідок. Після і як до, і після. Це в гострому періоді. Епілептичні напади в гострому періоді черепно-мозкової травми. До чого я дійшов, якого висновку? Я проаналізував більше 9,5 тисяч пацієнтів з такою травмою в Києві. В місті Києві з 2010 по 2020 рік. Так от, ті пацієнти, які були в момент черепно-мозкової травми в алкогольному сп'янінні, кількість після травматичної епілепсії більша була на 80%, ніж у тих, хто був не в алкогольному сп'янінні. За рахунок гіпоксії мозку. Ага, тобто алкоголь, він звичайно впливає. Це так званий ризик виникнення таких більш серйозних ускладнень після травми. Тобто, якщо два близнюки отримують травму одинаковим предметом, один тверезий, а другий п'яний, то той, хто п'яний, 83% вище вірогідність, що у нього буде епілепсія після такої травми. Ми трошечки пізніше поговоримо про наслідки серйозні, бо ми анонсували, що можуть бути серйозні наслідки. Як себе поводити вдома після того, от подивився вас невропатолог, каже, що не вас, ви подивились пацієнта, кажете, що є легкий струс головного мозку, КТ робити не треба, або зробили КТ, не побачили там нічого, я маю на увазі такого, що треба було... Перелому черепа. Перелому черепа, що треба було б госпіталізації чи якогось лікування. Чи потребує воно лікування? Як себе поводити? Що їсти? Чи можна вживати спиртне? Я думаю, що після прийняття закону, якщо його приймуть, буде питання, чи можна вживати марихуану в медичних цілях. Так. Згідно міжнародного протоколу, NICE є такий протокол, а також є Brain Trauma Foundation, BTF, це організації, які розробляють алгоритми дій при різних травмах головного мозку і черепу. Так от, згідно неї, при струсу головного мозку єдиним і основним методом лікування це є спокій і відпочинок пацієнта. Жодних специфічних медикаментів, зокрема, або дуже часто їх називаю і, в принципі, і лікарі, які люблять доказову медицину, фуфломіцинів,
давати пацієнту не потрібно. Дехто любить давати ноотропні препарати – нульовий ефект. Дехто любить давати сечогінні препарати – нульовий ефект. Тобто, якщо ми бачимо ознаки набряку мозку, то так, є в цьому потреба. Але якщо їх немає… Але якщо є набряк мозку, то це вже серйозне захворювання, яке потребує госпіталізації і специфічного лікування. Абсолютно. Тому я помітив одну особливість. Ті пацієнти, які до нас потрапляють із легкою черепно-мозковою травмою, ми їх виписуємо дуже швидко додому, і вони не відлежуються, не відлежуються. Саме це слово я буду використовувати, щоб було зрозуміло для наших пацієнтів. Що таке спокій? Так, не відлежуються. Тобто вони одразу через 2-3 дні повертаються до повноцінного звичного життя. Я цих пацієнтів через 5 років бачив у себе із вираженими головними болями, з такими краніалгіями, які просто мають такий розпираючий характер. І навпаки, ті пацієнти, які виконали всі рекомендації по спокою, по ліжковому такому режиму після травми, вони ніколи більше не з'являються. Ні, на жаль, на щастя, більше не бачу. Скільки повинен продовжуватись такий в ідеалі? В ідеалі 3 тижні. Ух! В ідеалі 3 тижні. Скажіть, будь ласка, тоді от законодавчо лікарняний можна отримати від сімейного лікаря на струс головного мозку на 3 тижні? Звичайно. Тобто звичайно. Це абсолютно законно? Абсолютно. Харчування, я так розумію, ще не має великого значення. Харчування, в даному випадку я би відмінив би високовуглеводні продукти або ті продукти, які мають високий вміст цукру. Я би відмінив, скоріш за все, і це правильно, відмінив би ті харчові продукти, які мають високий міст різних приправ, які викликають порушення шлунково-кишкового тракту, тому що ми не будемо розуміти нудота від чого, або від чого болить. Ви зараз сказали так, як студенти завжди кажуть. Дієта повинна бути повноцінною, багатою білками, мінералами і вітамінами. Так. З обмеженням екстрактивних речовин. Абсолютно вірно. Щодо алкоголю, я вже зрозумів. Це однозначно ні. Однозначно ні і тричі ні. І паління також ні. Тричі ні. Скажіть, будь ласка, от я чув колись від невропатолога, він уже покійний, Михайло Леонтійович, він казав, треба лежати, намагатись не дивитись телевізор. Так, всі, до речі, гаджети мають бути відмінені. Так, айпеди, телефони, телевізор, це має бути читання. Максимум, що може бути, це там слухання аудіокниг, легка там музика, для того, щоб якось себе розважити. Тобто, і принципово кажуть... Не зосереджувати зір на мілких рухах і на мілких предметах. Тобто, треба дійсно, ви правильно сказали, відлежатись. Я думаю, що іншого більш точного поняття... Тут не треба ніякі терміни, це найбільш зрозуміле. І давайте подивимось невеличкий сюжет. Якщо ви хочете мати гарну пам'ять, покращити швидкість реакції або ж підвищити свій рівень IQ, тренуйте мозок. Починайте з елементарного. Перше, що ми робимо, ми починаємо чистити зуби рукою, яка не є для вас ведучою. Тобто, якщо ви правша, чистіть зуби лівою рукою. Аби бути уважним, активним, швидше включатись у процес та знаходити нові рішення, привчайте свій мозок виконувати незвичні для нього дії. Коли ви їдете на роботу, якщо це авто, чи можливо це громадський транспорт, виходите пішки, змініть, будь ласка, свій маршрут. Не йдіть весь час однією тою самою дорогою. Крім того, спробуйте відчути світ по-новому, використовуючи лише один з органів сприйняття. Зробіть собі горнятко кави, краще, якщо вона буде з кришечкою, тому що це буде нова для вас вправа. Візьміть якийсь смачненький пончик або ще щось, різниці немає що. І випийте каву з заплющеними очима, не відкриваючи очей. Що це вам дасть? Ви відчуєте, що у вашої кави зовсім інший смак. Ви будете відволікатися не на те, що знаходиться навколо, а те, що відбувається всередині. Також фахівці радять розвивати інтуїцію. Це допоможе краще розуміти людей, розпізнавати емоції та формувати логічні зв'язки. Починайте переглядати відео або фрагменти фільмів, або новини. Різниці нема, що це може бути. Головне, щоб ви робили це без звуку. Тоді ви починаєте сприймати людей, і інформація, яка вам подається, трішечки інакше. Читайте, трішечки читати по губах, розглядати емоції, які подаються. Формуються логічні зв'язки, бо ви співставляєте сюжетну лінію, яка там відбувається у самому відео. Тому тренуйтеся, практикуйтеся, а потім можете перевірити, прослухавши відео повторно, але вже зі звуком, чи все правильно ви зрозуміли. І наостанок, пам'ятайте, мозок, як і шлунок, полюбляє різноманітні страви. Станьте тим самим гурманом, який добирає якісне харчування тільки для свого мозку. Пане Антоне, скажіть, будь ласка, які наслідки? Ну от уже я зрозумів, що
епілепсія або епілептоїдні напади, це може бути одним з наслідків струсу головного мозку. Хотів сказати, нелікованого або не струсу головного мозку пацієнт, який не витримав оцей... Так, але якщо ми говоримо вже, в принципі, про епілептичні напади, то це все ж таки наслідок вже більш складної серйозно. Травми, більш серйозної травми, де була гематома, де був вдавлений перелом. Ось. За рахунок чого ці головні болі? Механізм, в принципі, краніологічних таких проблем або головного болю, скоріше за все, пов'язаний з порушенням відтоку крові. Коли йде набрякання, в принципі, скажу вам відверто, є така таємниця, яку я сьогодні готовий розкрити всім глядачам вашого телеканалу, головний мозок не болить. Тобто тканина мозку не має ноцицепторів. У Толстого описано, коли цей, ну там, російською, возниця сидів на своєму сидінні під час війни, першої великої вітчизняної війни 12-го року, і щепкою виковирював кусочки мозка, при цьому не іспитував ніякого безпокійства. Так. Тобто самі не було. Так, ноцицепторів, тобто тих рецепторів, які сприймають больовий сигнал, в головному мозку немає. Але вони є в судинах головного мозку і в оболонці твердій мозковій, яка окутує наш головний мозок. Яка якраз болить. Яка якраз і болить, яка фактично створює цей так званий гомеостаз для мозку, в якому наш мозок весь час фактично в невагомому стані. Так? Тому що він плаває так званій спинномозковій рідині. Так от, удар... Тобто це порушення лікородинаміки? Фактично так. Фактично так. І, ну, і запальні процеси в судинах, так звані артеріїти, які виникають теж через певний період часу. Ідеально зрозумілої і патофізіології цього процесу до сьогодні до кінця немає. Добре. Це спостереження більше. Якщо до кінця немає патофізіології, лікувати можна? Звичайно, цей біль можна лікувати і треба, тому що якість життя понад усе. Такі пацієнти спочатку мають пройти певну діагностику головного мозку, щоб зрозуміти причину цього болю. І вже потім визначати... Ну, принаймні, намагатись зрозуміти. Звичайно, звичайно. Тому що, ну, у багатьох пацієнтів ми дуже швидко знаходимо цю причину. Зокрема, були пацієнти після травми голови, які там через 2-3 роки приходили із вираженими головними болями. Ми робили МРТ з контрастуванням і бачили, що там не було, до прикладу, якогось синусу. Він просто анатомічно не розвинувся ще з дитинства. Але маніфестація, тобто поява цього болю після травми виникла. Травми, так? Це анатомічна особливість, в таких випадках треба венотоніки, розріджувати достатньо крові. Це вже таке, це вже все одно повинен призначати лікар. Призначати лікар, причому лікар-спеціаліст, невропатолог, а так, краще, так. Я думаю, що краще нейрохірург все-таки, так, якщо так, це. Так. Що ще? Тобто епілептиформні напади можуть бути, головний біль. В принципі, струс багато серйозних якихось особливостей і наслідків немає. Більші наслідки мають, звичайно, забої головного мозку, гематоми, переломи там черепу. Це вже більш серйозні речі. Які вони можуть бути? Ну, як мінімум дефекти, які треба обов'язково закривати через певний період часу, якщо там була операція, якщо там гематоми. І там ви маєте на увазі дефекти черепу. Черепу? Так, так. Тому що якщо це вдалений перелом, то при видаленні такої гематоми ці всі шматочки кісток викидаються, їх ніхто не зшиває, не складає докупи. Після такої операції, через певний період часу, що кажуть, залізна титанова пластина. Титанова пластина, вона є і пластикова зараз, і різний матеріал можна використати. Є дуже багато різних штучних матеріалів, які є дуже високо очищені і безпечні, і абсолютно не відштовхує їх організм. Якщо ж ми говоримо про травму вже більш глибшу, там, де були не просто перелом черепа, але вже й були гематоми і забої головного мозку, то на все про все у таких пацієнтів там є декілька годин, щоб вони потрапили справді до фахівця. Тому що якщо перебути з такою гематомою тривалий час, от, наприклад, побили чоловіка в там барі, він прийшов додому або дружина його привела додому. І ліг спати. Лягай, спи. У нас цих історій... Тому що ти п'яний. Ось стільки історій. На ранок пацієнт не прокидається. Абсолютно типова історія. На ранок пацієнт не прокидається вже. Гематома викликала зону пенумбри, тобто тої зони, яка вже відмерла тканини мозку. Пацієнт впав спочатку в сопор, а потім вже в кому один. І ми вже, як то кажуть, доганяємо ситуацію. І вони можуть бути незворотні, якщо ви скажете, що може частина мозку відверто вже вам скажу, саме такий перебіг історії дуже часто є незворотній. Дуже часто є незворотнім. Так.
Тобто в такому випадку необхідно, ну добре, а як, знаєте, як до п'яних відносяться? От все знаю, таки тут, знаю, тут така... Знаю, з історії моєї власної дитячої історії, можна сказати, те, що стало рушійною силою, щоб стати чому лікарем. Чому я став нейрохірургом, абсолютно, да? Ми катаємося з хлопцями біля нашого стадіону в Ужгороді і бачимо чоловіка, який лежить біля бару. Нікого в барі вже немає, лежить. Ну, так як моя мама працювала в швидкій допомозі, я знав певні ознаки. І дзвонив маму тут? Ні, тоді не було телефонів, не було куди дзвонити. Я забув. Це 30 літ тому назад. І я підійшов, вона мене вчила, що ти маєш, якщо бачиш людину на вулиці лежачу, обов'язково маєш хоча б понюхати з рота, чи не пахне, чи немає там якогось алкоголю. Можливо, це п'яний просто, який лежить, але маєш подивитися на нього, чи він не попісявся. Чи... Я побачив, що... Чоловік був попісяний, да, пахло з рота, але не алкоголем. Я вибіг на вулицю і за повороту виїжджала якраз швидка допомога. Я махаю, хлопці кажуть, що ти, чим ти займаєшся, дурість якоюсь. Ми допомогли занести цього чоловіка в швидку, я пояснив ситуацію, що от лежить людина без свідомості. Завезли, ще запитали мене, а звідки ти так знаєш? Кажу, моя мама, а де вона? Що ти такий розумний? А це твоя мама, як виявилося. І ввечері нам на домашній телефон дзвонить дочка цього чоловіка, виявилося, що був геморагічний інсульт. Вдалося врятувати пацієнта, видалили гематоми, вона була неймовірно вдячна. Ну вам після цього вже куди йти? Ну, це було таке піднесення. Я, як то кажуть, отримав першу дозу адреналіну, кашу, адреналіну і рятування людини. Так. Тобто тут треба бути дуже уважним. У нас залишилось буквально 3-4 хвилини. Я хочу запитати щодо використання шоломів, захистів при користанні. Ви вже про квадроцикл сказали, мотоциклісти, велосипедисти, а зараз електричні самокати. Я, як загальний хірург, теж вже маю дуже багатий досвід щодо самокатів. Самокатчиків. На жаль, в Україні хоч і регулюється, але доволі часто людьми не дотримуються правила захисту, особистого захисту під час пересування на індивідуальних засобах транспорту. Це я маю на увазі мототранспорт, маю на увазі велосипеди. Багато хто нехтує цим, і це справді призводить до дуже серйозних травм. Тому, на мою думку, найбезпечнішим є автомобіль. Використання в якості захисту. Автомобільний кузов. Автомобільний кузов, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Якщо ж говоримо про мотоцикл, справді там все залежить від швидкості. Тобто ми бачили фантастичні захисти, найкращі італійські захисти мотоциклістів, які в нас помирали в лікарні швидкої допомоги без будь-яких шансів на одужання. Без будь-яких. Причому найкращі були шоломи, найкращий був захист, але швидкість не відповідала, не була сумісною тобто із життям. Проти фізики нічого. Фізики все тобто, одно ну, удар черепа при зупинці зі швидкості 170 до нуля витримати просто неможливо. Так. Тому швидкість в першу чергу. І я дуже вдячний нашій поліції, що накінець у нас є ці камери, тому що я почув, що 100 мільйонів за цей період, відколи встановлені камери, заробили. 100 мільйонів. Я надіюся, вони підуть на дороги. І зберегли життя дуже багатьом. І скільки життів зберегли. Абсолютно вірно. Ми вам дуже вдячні, пане Антон, що ви до нас завітали. І я думаю, що, по-перше, мотоциклісти всі будуть використовувати або шоломи, або автомобільні кузови. Я дуже не вірю. В якості. Найкраще автомобільний кузов 50 км на годину. На годину. І будьте здорові. Дивіться програму «Лікар знає», тому що як жити не хворіти, лікар знає. Гарного вам здоров'я і до завтра.